У дворі будинку на Тернопільській, 28, із самого ранку кипить робота. Тут у розпалі перший за понад три десятки років капітальний ремонт. Було. Ями були, що там казати. Ще одне діло, щоб забрали ці машини. Тут машини стоять, що не пройдеш, ні заїдеш. Ні скорий, ні бараболі не привезеш, нічого. Про ремонт прибудинкової мешканці просили не раз, каже депутат обласної ради Юрій Смаль. Тим паче, що майже всі сусідні двори вже оновлені, а тут не було ні тротуару, ні паркомість для автівок. Дійсно, прибудинкова більше 40 років не ремонтувалася, була вкрай жахливого стані, особливо проїжджа частина була тоді так заплановано, що не було можливості проїхати спецавтомобілем. Наразі ми це все усуваємо, врахували всі побажання мешканців. За ремонт підрядник взявся ще торік, але наймасштабніші роботи лишив на весну. З бюджету громади на цей об'єкт виділили понад 2,5 мільйона гривень. Встановили бордюрні камені, перебрики виставили, тобто підготовили основу під тротуари і зараз приступили до заміни покриття. Тобто розбираємо старе дорожнє покриття, будемо міняти повністю основу. І зверху буде два слої асфальтобетону. Проїжджу частину в одному місці, де дозволяє, ми розширили до 5 метрів з 3,5, в іншому до 4,5 метрів, бо далі зелені насадження не дозволяють. Якщо погода дозволить, ремонт закінчать за кілька тижнів. Мешканці будинку вже чекають, коли зможуть відпочивати в оновленому дворі. З вікна дивлюся, аж приємно подивитися, що ще нічого нема, а ще хтось якусь квіточку посадити. Саме на цій прибудинковій території зробимо дуже гарно. І єдине, що щоб мешканці підтримували це все, дотримувалися правила співжиття в будинку, не паркували зайвих автомобілів, не смітили і зробили те, що робить міська влада, якби тримали на належному рівні. Двір на Тернопільській, 28, першим в цьому році зазнає капітального ремонту. Загалом у місті запланували оновити півтора десятка прибудинкових. 14 мільйонів гривень у нас в титульному списку. Також в титульному списку майже півтора десятка об'єктів. Але це не всі об'єкти, які будуть закінчені. Там є і об'єкти перехідні, які ми закінчуємо, які почали минулого року, які почали і зробимо цього року. І також частину є об'єктів, які ми будемо закінчувати вже у 2022-му. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.